У Дніпрі горів завод із виготовлення туалетного паперу. Вогонь виник у цеху готової продукції. Він охопив 300 квадратних метрів площі. Зі стихією боролися як рятувальники, так і самі працівники. Свідки кажуть, робітники вивозили палаючі рулони паперу з приміщення і вже на вулиці гасили вогонь. На ліквідацію пожежі знадобилося більше 3 годин. Обійшлося без постраждалих. Причини загоряння ще встановлюють.